У Миколаївському зоопарку студенти влаштували концерт. Ви дивитесь новини на UA Миколаїв. В студії працює Ніна Булах. Добрий ранок. У Миколаївському зоопарку студенти коледжу культури і мистецтв привітали відвідувачів концертно-розважальною програмою «Подорож з січневими святами». Концерт влаштували біля сцени, на якій облаштований різдвяний вертеп. В програмі артистів номери присвячені Новому року, Різдву та Святу Василя. Будуть і танці, будуть співи, будуть академічні колядки, будуть українські колядки, мають традиційні колядки, будуть засівання, будуть розваги, ігри для дітей. Така буде програма розважальна, ігрова. В концерті взяли участь понад 30 студентів. Над програмою працювали тиждень, розповідає студентка Миколаївського коледжу культури і мистецтв Катерина Онищенко. Найцікавіше буде те, що ми навчаємо нове покоління українських традицій та також розказуємо їм про українські свята. Наприклад, що колядники, якщо приходять, то потрібно їм давати цукерки або щось інше, сало, наприклад, тому що у вас буде гарний урожай, порядок вдома, гості і все інше. Концертну програму анонсували в соціальних мережах. Я в інтернеті побачила програму, тому сьогодні і приїхала. Зібрала дітей, знайомих, друзів, всім повідомила, і ось ми тут. Сподобалось, що діти беруть участь у всіх конкурсах, сподобався концерт. Дуже красиво танцювали. Взагалі українське все дуже красиве. Концертно-розважальна програма тривала близько години. Я була на всіх конкурсах і мені дуже сподобалося. Щоб ми перенесли ковшик чи що там таке через пробігти через з ковшиком туди-сюди. Олександр Гордієнко, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» вдруге у сезоні поступився Запоріжжю і знову на виїзді. Цього разу у овертаймі. У команді гостей замість американського центрового Кервіна Брістола на паркет вийшов Олексій Адедиран. Саме через його зону відповідальності організовувала більшість своїх атак команда з Запоріжжя. Миколаївці розтягували оборону господарів та виходили на вільні китки. У першій чверті більш ефективними були запорізьці – 30-21 на їх користь. У другій чверті найактивнішим був атакувальний захисник Миколаєва Квентін Петерсон. Протягом цього ігрового відрізку американець набрав 15 очок, а його команда скоротила відставання – 54-50. Третя 10-хвилинка стала найменш результативною у матчі – 17-12 на користь господарів. У вирішальній частині гри гості Максим Луценко та Олексій Онуфрієв були влучними з дальньої дистанції, а Квентін Петерсон китком згори завершив передачу Віталія Зотова. За 16 секунд до кінця Олексій Адедиран зробив рахунок 89-89. Цифра на табло у основний час команди не змінили. У овертаймі миколаївці не могли розраховувати на Віталія Зотова та Сергія Юрченка, які перебрали фолів. За 113 секунд до кінця гості мали перевагу у одне очко. Неточний дальній від Квентіна Петерсона та результативні дії Лью Столворта і Джервона Преслі принесли перемогу Запоріжжю 104-99. Найрезультативнішими гравцями матчу у обох команд стали легіонери зі Сполучених Штатів Америки. У Запоріжжя – Лью Столворт, 25 очок, 6 підбирань і 4 результативні передачі. У Корабелів – Квентін Петерсон, 39 пунктів, 9 підбирань, 7 асистів і 5 перехоплень. У першу чергу я вважаю, що це ми програли підбирання на своєму щиті. Ми дали команді суперників очки другого шансу, вони багато підбирали. Потім знову підбирали, добивали. Задня лінія домінує над передньою. Наші великі, їх і так мало, і це підсилення, яке потрібне. Його зараз немає. На даний час мої хлопці б'ються з усіх сил. І хто б не виходив на майданчик, вони боряться і вбиваються. Я пишаюся ними. У матчі з Миколаєвом повернувся до команди центровий Запоріжжя Джервон Преслі, який першу половину сезону відіграв за боснійську Тузлу. На його рахунку 23 очки, 13 підбирань і 3 блоковані китки суперників.
Я дякую Запоріжжю, що прийняли, що покликали назад до команди. Я розумів, наскільки ця гра була важливою для всіх нас з турнірної точки зору. Всі билися і до середини четвертої чверті все було непогано. У овертаймі завдяки командній роботі зуміли здобути перемогу. Про важливість цієї гри у контексті турнірної боротьби говорить і тренер Запоріжжя Валерій Плеханов. Неожиданно жарка получилась. Несподівано спекотною вийшла боротьба за сьоме місце турнірної таблиці. До чого готувалися, в принципі, те й побачили. Як і зазвичай, поки ми виконуємо настанови, ми непогано граємо. Я маю на увазі у першу чергу захист. Як тільки ми починаємо відходити від плану, одразу починають виникати дірки. Плюс мені не сподобалось кілька моментів, коли хлопці абсолютно незрозуміло для мене почали себе жаліти. Запоріжжя закріпилося на сьомій позиції. В активі команди Валерія Плеханова 7 перемог у 19 матчах. У Миколаєва 5 перемог і 13 поразок. І це були всі новини на цю годину. Наступний випуск новин о 13:00. А я передаю слово у студію. Нового дня. Залишайтеся з нами.